У Волинському облмуздрамтеатрі готують прем'єру на камерній сцені. Драма про українок, які виїхали на заробітки до Італії. Це інтерв'ю українського автора Мирона Лисака «Долі жіночі» або «Послання від заробітчанок», розповіла режисерка-постановниця Світлана Органіста. Історія заробітчанства почалася задовго, ще навіть до незалежності України, задовго навіть до Радянського Союзу, тому що українці виїздили, і ми знаємо, що є величезні діаспори в Канаді, в Америці. Часто якби спілкуємося з цими людьми. Якась така доля українська нещаслива, що вони мають їхати кудись. Ламаються сім'ї, страждають діти, руйнується все, що вони напрацювали і нажили до того, і зрештою це скалічені душі. І не тільки ті, які там на заробітках, ті, які лишилися. Три актриси втілили образи сімох українок в Італії. Їх історії збирає та аналізує журналістка. Актриса Дарина Гребенко каже, для пошуків образів шукала паралелі у власному житті. Навіть в тому ж нашому театрі у кожного є хтось, хто їздив на заробітки, хто зараз на заробітках. Війна, вона ще більше сімей розлучила. І проблема розділених сімей, коли хтось змушений за кордон їхати, шукати якихось заробітків, коли люди сумують одне за одним, коли ті самі берегині роду втрачають цей зв'язок з рідною землею і своєю родиною, ця проблема і досі, на жаль, актуальна. Італійця, закоханого в українку, грає Мирослав Юзефович. Каже, в Італії не був, тому образ свій продумував і ретельно працював над цим. Говорить, найбільше радіє, що актори вийдуть на сцену і попри складний час матимуть спілкування з глядачами на завжди актуальну тему. Дуже засумували. 2 роки коронавірусу. А зараз скільки вже війна, розумієте, це, звичайно, це дуже прикро. У виставі, каже режисерка, використала мультимедію, гру світла та тіні, хореографію. 6 героям пошили 21 костюм, каже художниця-модельєрка Ніна Слива. Я дуже люблю українські костюми шити, вишиванки, плахти, спідниці, а тут стрічечок, як доля жіноча в кожної переплітається. В процесі вистави костюм має швидко замінитися на інший, тому багатошаровість костюму. Прем'єра вистави відбудеться 2 вересня. Її показуватимуть упродовж усього сезону, розповіла режисерка Світлана Органіста. Під час повітряних тривог перегляд зупинятимуть. Укриття, яке є в драматичному театрі, помістить до 150 людей. Тетяна Біскуп, Валерій Фетисов, Суспільне, Луцьк.